Ну, про військову службу я задумувалась задовго до початку війни, да, такої ситуації в нашій країні. Волонтерство, воно якось так підштовхувало більше і більше до того. Я так думала, а чому би ні, чому би ні. Ну, якось не вистачало в мене на це чи то рішучості, чи то якийсь все одно страх був. Але так прийшов момент, коли я так вирішила спробувати, чому б ні. Знайшлися люди, які підтримали мене в цьому. Да, це, зокрема, офіцери, ці, які зараз керують тим дивізіоном, якому я служу. Я вирішила, батьки підтримали, близькі підтримали. Нелегко, я думаю, їм було, але підтримали. Ну і так і пішла. 28-й бригаді, так, це 28-й, з якою ми співпрацювали з самого початку нашого волонтерства. Я підписала контракт 7 грудня, так, 15-го року я підписала контракт. Контракт безстроковий, ну, то до кінця особливого періоду. Так, і служимо. Добре, який контракт? Яку ти там місію виконуєш? Яка у тебе професія, ну, військова? Я на посаді кухара, кухара дивізіону. Годую. Ти годуєш наших хлопців, наших бійців. А ти проходила якусь військову підготовку? Тебе якось готували? Ти місяць чи півтори місяці проходила навчання якесь? Чи просто так потрапила? Ні, мені якось так чи пощастило, можу так сказати, чи може навпаки, не знаю. Я пішла без учебки. Я пішла одразу, приїхала в Луганську область, там на місці вже підписала контракт. І так, ну, ті вже, хто після мене йшов, да, вже проходили учебу. Мабуть, так мені пощастило. Дівчат у нас двоє. Для дівчат створені умови для проживання. Це, ну, для того, щоб, да, ночувати, де спальні місця. Душ постійно, да, кожен день я не маю, да, ніяких проблем прийняти душ. Водні процедури всі, які мені потрібні. Умови більш-менш так створені для життя. Протягом зими це ж холодно і складно, все ж таки, і опалення дороге зараз, і його налаштувати там якось не дуже просто. Як вам було? Ну, нас спасали буржуйки. Буржуйки, є буржуйки, які видавалися, да, в самій частині, є буржуйки, які привозили волонтери. От в нашій кімнаті стоїть волонтерська буржуйка. Достатньо вона потужно обігріває кімнату. Да, не без того, що було прохолодно десь колись, але все-таки там зима легше мені перенеслась. Там інше повітря, там сухий мороз такий більше. То був мороз до мінус 26, то, ну, ну, відчутно, ясно, що відчутно, але все ж таки пережили, і слава Богу, і так дивлюся без ускладнень, да, навіть з здоров'ям хлопців було все в порядку. Ну, допомагають волонтери, дуже, дуже потужні волонтери, от з Чернівців, з Одеської області, з Одеси, з Комінтернова. Ну, от так, в принципі, гарно працюють. Я вже подивилась трошки з іншої сторони на волонтерську роботу. Потреба, ну, звісно, це транспорт, це запчастини, тому що і техніку треба ремонтувати, і... Якщо проводити паралель, от я проводила, да, як раніше було, як тільки почалося, да, АТО, і зараз, то суттєво помінялося забезпечення і матеріально-технічне. Ну, мені про матеріально-технічне, мабуть, важко судити, тому що є зампотехи наші, да, які про це краще знають, аніж я. Але в плані того, що хлопці в діті більш-менш, хлопці нагодовані, продукти постачають. Те, що, да, таке різноманіття, да, продуктів його немає, але все ж таки коли-неколи і сир, і коли-неколи і яйця маємо, крупи, ну, в принципі, жити можна і придумувати, що готувати теж можна. А що ти готуєш їм на сніданок, на обід, на вечерю? Ну, найчастіше, що сніданок – це якісь каші. Обід – це щось рідке обов'язково має бути, або це суп, або це борщ. Вечеря, ну так думаємо, там у нас не лише ж
ми, да, готуємо. Є ще хлопці, які виходять в наряди так само. Ну, ми позмінно працюємо. Тому що, ну так, мені здається, кожен день ми б відчули це дуже. Було б складновато. Да, дуже хлопці розуміють це, допомагають. Ми не піднімаємо нічого важкого, не тягаємо ті відра, ті котли. Ну, хлопці це все нам допомагають робити. Ми більше йдемо як, не хочу сказати, керівний, не керівний, а так більш, ну, виконуємо жіночу роль більше, да, там, подивитися, яка закладка туди-сюди, ну, от, там, начистити, покришити, але таку всю важку роботу виконують хлопці. Угу. А розкажи ще, що вони люблять, що замовляють щось, що замовляють хлопці, от. Хотіли б, наприклад, сирників там, чи якусь борщу. Ні, хлопці нас не вибагливі, але вони радіють, коли все-таки ти намагаєшся якось там щось придумати цікаве. От у нас була масляна, ми стояли з дівчиною, це що ми разом працюємо, Юля. Стояли, пекли млинці на весь дивізіон. Я не знаю, я, мабуть, в своєму житті не скоро захочу млинців, але потім все ж таки робила. Їх це радує. Ну, їх більше, мені здається, радує увага. От увага послухати, прислухатись до них. Оце їх більше радує, ніж їжа. Добре, як ви проводите вільний час? Бо там ж є моменти, коли наші військові мають відпочивати. І як вони проводять час? Ой, ну хлопці в нас дозвілля продумали собі дуже гарно. По-перше, це вони зробили собі спортгородок. Там такі і гантелі, і тренажери вони придумали собі. Є поле в нас недалеко футбольне, грають футбол, грають волейбол, настольний теніс у нас є, у нас вже там можна чемпіонати влаштовувати. І хлопці намагаються вільний час все-таки з користю використовувати в плані підремонтувати техніку, підготувати, ну там, якісь такі бойові свої здібності. Ну, от не витрачають вони дарма час. От якщо брати той населений пункт, де ми стоїмо, то наші військові взагалі вже так, таке слово, облагороділі. Трошки це населений пункт. Відкрили каплицю з капеланами разом, тому що в цьому населеному пункті поблизу не було ні церкви, нічого. Ну, так, такими своїми силами хлопці з капеланами разом зробили капличку. Потім зі школами на свята наші хлопці обов'язково вітають. От, я як тільки приїхала, я застала свято Святого Миколая. Хлопці без розговору, вони якось самі так, ну, подалась ідея, що да, можна привітати дітей. І буквально за два дні хлопці одні купили цукерки, другі купили фрукти, треті купили подаруночки новорічні там. Хлопці пішли з нашими офіцерами і привітали дітей. Дітей було радості, коли вони бачили там цукерки, згущенку. Це було для дітей дійсно радість. От буквально перед 9 травня, от я це вже я бачила в Фейсбуці, бо я перед тим, як від'їжджала, хлопці тільки їздили відновлювати пам'ятник невідомому солдату. Я вже потім по Фейсбуку побачила, що дійсно вони привели його в гарний такий вигляд, було урочистості з школярами, вони віднесли квіти. Ну, воно радує, що так хлопці потужно співпрацюють з населенням, тому що населення – це дійсно той пласт, з яким треба працювати. Не знаю, чи щиро вони це роблять, чи ні, але все-таки це спроба має бути. Має бути показатися, що не так, не такі страшні, да, як описуються хлопці. Навіть ось Фейсбук, знову ж таки, я дивилась, що наші хлопці навіть допомагали прокладати водопровідні труби, щоб в селі була вода. Ну, це, я думаю, що теж велика робота, яка б, може, якби не було наших хлопців, вже робилася довше. Коли хлопці приїжджали і казали, що там по-іншому люди, да, спілкуються, вони по-іншому відносяться одне від одного, якось так по-чесному, відверто, це все, я думаю, процес часу. От, там, да, 5 місяців, вони пролетіли в мене дуже швидко. Я не, ну, якщо чесно, коли подумала, що 5 місяців, для мене це було шоком. А протягом цього часу ти пізнаєш людей. Ти вже знаєш, той говорить так, той робить так, той може це, той може те.
А сприйняття людей, от воно змінюється. Навіть вчишся довіряти людям там. І паралель проводиш з цією, да, точкою, де я зараз. То суттєво відрізняються люди. Ти підписала контракт на скільки це? На весь термін? Особливий період до закінчення АТО. Угу. Тобто, коли ти повернешся, ти не знаєш. І якщо це буде тривати ще не один рік? Ну, будемо намагатися бути там ще не один рік. А там життя покаже. Ваша частина, вона десь міняє точку свого перебування, чи там постійно вже ви будете, чи ти не можеш про це? Ну, я не можу стверджувати, але все ж таки, навіть якщо подумати з часів волонтерства, то я думаю, що це ні для кого не секрет, що періодично бригади змінюють своє місце положення. Чого зараз чекати, ми не знаємо. Добре, в бригаді ж є южненці, це ж 28-ма бригада. 28-й є южненці. Вони там разом з тобою чи не разом? Ні, ми не разом. Ну, в моєму там дивізіоні, де я служу, на жаль, южненців немає. Але в 28-й є. Так, ну, коли бачимося, да, ми там пізнаємо одне одного, признаємо одне одного. Зараз є южненці, які дзвонять і хочуть вертатися. Це можливо і приємно навіть, тому що люди побули тривалий час вдома, ну, достатньо для адаптації і розуміння того, чи треба, чи не треба. Це не було згоряча, да, одразу, коли дембіль і одразу все піду. А людина відбула вдома, вона подумала, розмислила і зараз іде. Ну, на жаль, южненців нема, ну хотілося б, мабуть. Ти сумуєш за домом, все ж таки ти жінка, в тебе є тут подруги, рідні, велике таке життя, ти була вчителькою в школі. Як ностальгія, вона тебе якось? Ну, буває періодами, коли нахлинає так, хочеться додому, хочеться побачити, але дійсно ти більше скучаєш не за домом, а за людьми. Да, побачити маму, побачити сестру, племінника. Всю свою рідню, побачити дівчат, які шалено за тебе переживають, всі разом з сім'єю. Так, дівчата, от волонтери, вони дуже сильно підтримували мою родину, ну, в плані моральному. І... Але знову ж таки, вони давали мені таку підтримку там, я відчувала їхню підтримку, що я відчувала, наче от вони поруч, завжди зі мною. І це дуже важливо. От я... Друзі, мабуть, так і перевіряються. Ну, Новий рік мені запам'ятався, це дуже крута річ була. Хлопцям, ну, запропонували, да, від кожної, там у нас є три батареї, два взводи. Запропонували підготуватись все-таки до Нового року, щоб зробити для себе, для дивізіону свято. Спочатку я так думаю, ну, так попросили так все-таки прийняти активну участь в цьому, да, там, в організаторській. Ну, я не скажу, що я сильно приймала, я так трошки все-таки відійшла від цього. А хлопці спочатку, та ну, та що ми малі діти, та що це таке, та ці віршики, та це все. Я так думаю, боже мій, вони зараз мене зненавидять тут. Але пішов час ближче-ближче до Нового року. Бачу, хлопці там одні віршики читають, другі там сценки якісь думають, треті там пісні співають під гітару. Я бачу, що процес пішов. Думаю, ну нічого собі. Сцену ми зробили з Уралу, пустили борта, прикрасили ялинку, поставили гірлянди. Це все було в боксах. Ну, це було дійсно дуже класно. І коли вже прийшов сам час концерту, хлопці настільки віддалися цьому, так. Така енергетика пішла, що настрій всіх зашкалював просто. І це той варіант, коли я кажу, що можна зробити для себе свято без застолій, без спиртного, без, я не знаю, якихось таких сумасшедших ідей, можна це зробити з секунду просто. І це настільки класно було і завів толпу, як говориться, нас один хлопець. Він так ходив, такий він маленький, такий тихенький. Такий навіть трошки дивакуватий. Він вийшов на сцену і каже, зараз я буду виконувати пісню Майкла Джексона. Ми такі всі, ну цікаво, думаю, ну що ж це буде?
він виходить, починає грати фонограма, і він починає танцювати. Настільки класно от, рухи Джексона, що ну, так з тих пір він і його в дивізіоні із Джексоном. От дійсно, от хлопці зробили від такої душі, затягнули мене на ту сцену. Було класно. От, дуже багато моментів є, дуже багато цікавих, і хочеться їх якось. Ну, от, закарбувати, але буває десь вилітаю. От зараз мені важко. От я приїжджаю чи дзвоню, я розказую це все в емоціях, все. А от зараз мені важко згадати, але кожен день він якийсь яскравий, цікавий от, з хлопцями. І змагання в нас були, на масляну ми робили хлопці, і на носілках, на перегонки цю естафету була, носили, ну як типу поранено, не дай Боже, звісно. І автомат розбирали, ремреслінг у нас був, і в мішках стрибали, і метали мітлу, і, ну, і це все робилось на одному диханні, хлопцям потрібна ця зміна обстановки, їм це подобається, і от класно приймати в цьому участь в плані організаторської. Да? Я не скажу, що я приймала велику участь, але все ж таки десь якісь моменти втручалась. І ти бачиш цей результат, просто задоволені обличчя, посмішки, світяться очі, і тобі більше нічого не треба. Це дуже круто. Є таке, що твої, наприклад, учні до тебе щось там готують, там передають щось? Так, я отримувала листи від учнів, я отримала листи від просто мешканців нашого Южного, я отримувала листи від рідних, я малий, ну, племінник в мене є, які постійно там якісь малюночки мені. Ну, це дійсно дуже, дуже приємно. І коли ти отримуєш посилку, яку тобі присилають, або дівчата, або мама, або вони разом збирали там рідня моя і дівчата разом. От я в цей момент розуміла, що відчувають хлопці, коли вони получали від нас посилки. Ти вскриваєш, ти не знаєш, що там чекати. Якісь такі маленькі дрібнички, це, ну, це дуже класно. Воно піднімає настрій. У мене так біля ліжка все вже обклеєно, все вже обвішано цими ляночками, всякими сердечками. В Одесі дівчина одна є, вона намагається так організувати все-таки якісь флешмоби от, до свят, до 14 лютого, Дня закоханих, до жіночого свята. От вони присилали там з дітками. Я зараз не згадаю, як називаються ці шкільні заклади, ну, там, по-моєму, дошкільний один заклад і все-таки чи гімназія якась, чи що, я не пам'ятаю, чесно, я можу скинути ці назви. От вони такі поробки своїми руками, я хлопцям, дівчатам роздавала, там, ну, дійсно так гріє. І найбільше мені з цих посилок, що з Одесу мені прийшли, запам'ятала лист від дівчини Марійки, по-моєму. Вона прислала лист зі своїм фото. Ну, я так зрозумію, що це допомогли батьки, бо дівчині всього 4 роки. Там і так і пишеться в листі, що мені всього 4 роки, писати я ще не вмію, але все-таки з всім серцем я вболіваю. І я собі думаю, що на наступну відпустку я обов'язково заїду в цю гімназію, в цей дошкільний заклад, і знайду цю дівчинку. Тому що така гарненька, маленька, яка все ж таки, я періодично дістаюся, фотокартка мене дуже радує. Твої колеги, вчителі 4-ї школи, керівництво школи, як вони тебе підтримують? Бо вони ж постійно влаштовують якісь акції. Пані Леся, вона така ж. Так, пані Олеся, пан Тарас, мама, вона ж, сестра, всі ж працюють в школі. Педагогічний колектив, дитячий колектив, вони підтримують дуже сильно. Я бачу, як вони працюють, як вони намагаються. Це і фінансова підтримка була на придбання тої або іншої речі, да, які не тільки мені були потрібні, але й хлопцям от, були дуже потрібні інструменти там різні для того, щоб прокласти світ, для того, щоб там якийсь побут організувати. Це все от і ринок дуже нам допомагає, і м'ясний, і електробут. Ми вже розуміємо, що ми з цих людей взяли, мабуть, вже стільки, що вони бідні вже скоро розоряться. Але люди допомагають, люди розуміють, що треба, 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 і ніколи не відмовляють. Що ти можеш сказати про місто своє, про наш Южний? Як він змінився для тебе? Ти вже, мабуть, на відстані по-іншому якось сприймаєш його. Він змінився? Ти ж все ж таки з перших днів Майдану
спостерігала цей процес? Мені важко сказати, чи змінилося наше місто, на жаль. От я як цей раз приїхала додому, то ну, я не бачу суттєвої зміни, на жаль. А те, що стосується нашого керівного складу міста, то мені взагалі не те, що говорити, мені навіть і думати не хочеться про це, тому що це вже якась така перефарбована система, яка не міняється, і сьогодні, я думаю, на параді багато хто це бачив і багато хто це розуміє. Але хотілося б, щоб більше людей це розуміли, щоб всі люди це розуміли, тому що ми застигнемо в своєму розвитку, я думаю, якщо буде так продовжуватися. І все-таки треба, щоб в українському місті була українська влада. А ми бачимо, що у нас поки що навпаки, і все, що українське, все, що намагається відродитися, воно якось придушується. Це, ну, це печально, якщо чесно. Мені дуже прикро це. Я не знаю, мені так хочеться, щоб до більшості людей все-таки дійшло, що ну, не можна звикати до, як багато людей говорять, що ми вже звикли до війни. Ну як можна звикнути до війни? От, подивитися на цих стареньких, які сьогодні сиділи перед сценою, які коли побачили нас в формі, які ми підійшли їх вітати, вони нас питали, ви військові, ми кажемо так, ви служите, ну там, АТО, ми кажемо так. І ця бабулечка, вона просто починає плакати. І вона каже, от ми вистояли, ми змогли, каже, і ви зможете. І жодної бабулечки чи дідулечки я не бачила з георгіївською стрічкою. Всі сиділи з маками. Ну, може, поодинокі випадки якісь були, які не розуміють. А молоді люди, які це роблять свідомо, які розуміють, що зараз, можливо, все-таки треба вдягнути той мак, або нічого не вдягни, да? Просто прийди. Ну, я не знаю, як достучатися до людей. Хочеться, ну, якийсь такий, інколи як порив, крик душі, хочеться, ну, люди, ну подивіться, ну, озирніться, приїдьте, подивіться, можна приїхати з волонтерами, там. Можливо, там ви, не треба їхати на самий порив. Я вже котрий раз сказала, що просто зайдіть в одеський госпіталь і подивіться хлопцям в очі. І майбутнє нашої країни, нашого міста, не треба брати країни добре повністю, нашого міста, ваших дітей, ваших онуків залежить повністю від вас. Це я казала і в цьому населеному пункті, якому ми зараз розташовані. Ми стояли з молоддю, говорили мені, ой, а що ми можемо зробити, отаке глухе село. Я кажу, так подивіться, все в ваших руках, вас так багато тут. Ви можете зробити все, що завгодно. І хочеться, щоб кожна людина розуміла в цьому місці, що ми будуємося, ми розбудовуємося, і треба це робити, а не гальмувати цей процес. Якщо вам не влаштовує щось в нашій країні, якщо ви не хочете тут бути, ви хочете бачити інший прапор, ви хочете бачити іншого президента, ви хочете бачити іншу владу, інші порядки, будь ласка, вас ніхто не тримає. Їдьте, живіть щасливо, дай Боже вам всім щастя. Але не треба руйнувати просто нашу країну. Я не знаю, хочеться достучатися, але вийде чи не вийде, не знаю. Закриваєш очі перед тим, як заснути, ти про що мрієш? Ну, ясно діло, що зараз ти мрієш про те, щоб нарешті був мир, щоб кожен військовий наш, кожен до єдиного вернувся до своїх сімей. Ці сім'ї, які розрушились, да, вони дійсно розпалися, багато сімей за цей час. Можливо, вони з'єдналися, тому що ну, якось так має бути. От в сім'ї легше жити, так, двох, трьох дітей народжувати. От закриваєш очі, дійсно бачиш от, ну, щасливу країну. Дійсно, мріється вже і про свою сім'ю так само. В цій країні, в гарній, розвинутій, та що з міцною економікою, з культурою, своя сім'я, своє подружнє життя. Хочеться бачити щасливими і оточуючих там своїх друзів, своїх близьких. Кожному, щоб було своє щастя, кожному, щоб воно своє. Ну, ти не можеш сказати, що оце для мене щастя, для когось це ні. Для когось це зовсім таке буденне.
І хочеться, щоб у кожного в житті нашому світилися очі від щастя. І це, мабуть, те про те, що я мрію. Собі щастя і щастя своїм близьким, рідним і нашій країні.